про крихкий та загадковий світ. У Центрі сучасного мистецтва презентував графіку буковинський художник Анатолій Фурлет. Митець каже, натхнення для творчості черпає із прадавньої української історії, національної символіки та народного мистецтва. Я пробую якось увійти в той час, ту епоху, я створюю якийсь світ. Я спробую заглянути в той світ, який був колись. Я думаю, що може він десь такий є. Я створюю якусь таку паралельну реальність. Такого немає, і, може, люди зовсім і не згодні, і це правильно, що не згодні. Чи там. Я створюю свою якусь паралельну реальність, якийсь свій світ, свій космос, через свій язик образний, через свою мову. Ну, я намагаюся. Для графіки Анатолій Фурлет використовує акрилові гелеві ручки, туш, кольорові олівці та інші матеріали. Проте техніка виконання у живописця особлива. Мистецтвознавці наголошують, завдячуючи творчим роботам художника, українці мають змогу зберігати свою ідентичність. Для людей важливо мистецтво, і яке є частиною культури, тому що, от як ми можемо зараз бачити, так, під час війни все зникає, все руйнується. Навіть ми можемо бачити, зникають цілі нації, народи, цивілізації, і від них залишається що? Від них залишаються тільки наскельні малюнки, що є частиною культури, тим самим живописом, графікою. Тобто залишається надбання культури. І це єдине, чим ми можемо відрізнятися, що ми залишимо після себе. Тому це важливо. Свій творчий доробок буковинський художник Анатолій Фурлет раніше експонував у Чернівцях, Києві, Львові, а також у багатьох країнах світу. Загалом у виставковому залі презентовано майже три десятки графічних картин. Уляна Никулюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.